відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю! Від атаки росіян постраждали двоє літніх людей на Нікопольщині. Вони – жителі Покровської громади. Про це о 12-й годині повідомили в обласній військовій адміністрації. Травмовані лікуватимуться амбулаторно. Також є руйнування, пошкоджені приватні будинки, господарська споруда, авто та електромережі. А вночі на Дніпропетровщині працювала ППО. Це наші захисники з повітряного командування «Схід» збили над регіоном ворожий безпілотник, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вони дуже потрібні для захисту бійців, позицій та техніки. У Дніпрі благодійники разом із владцями передали захисникам 6 засобів радіоелектронної боротьби. Про це повідомляють у міськраді. Із новою технікою, кажуть фахівці, військові зможуть боротися з потужнішими дронами та працювати на більшій відстані. Вартість обладнання – майже 2,5 мільйони гривень. Ми сподіваємося, що ці системи РЕБ зможуть якісно виконувати ті функції, які задекларовані, і ті функції, які мають ними виконуватись. І, відповідно, це зменшить кількість шахедів і інших російських літальних апаратів, які зможуть долетіти до міста Дніпра. Довічне ув'язнення. Такий вирок виніс суд жителю Дніпра, який зґвалтував і вбив 11-річну дівчинку. Про це інформує обласна прокуратура. А я нагадаю, трагедія сталася у січні цього року. Це була резонансна справа. Нападник залишив на тілі жертви 19 ран від ударів ножем. У суді ж він свою провину не визнав. Обставини, зазначені прокурором у обвинувальному акті, були визнані судом доведеними, докази, здобуті в ході досудового розслідування, належними та такими, які повністю підтверджують провину обвинуваченого. Суд у нарадчій кімнаті погодився з доводами прокурора. І про нещасний випадок на житломасиві Придніпровський. Напередодні ввечері там у водоймі потонув 27-річний хлопець. Інформують в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Там кажуть, тіло загиблого знайшли за 30 метрів від берега. Цьогоріч у Дніпрі оновлять аварійні під'їзди у 241 будинку. Про це повідомляють у міськраді. Нині роботи проводять, зокрема, у 113-му домі на проспекті Богдана Хмельницького. Фахівці розповідають, окрім самих під'їздів, ще оновлюють покрівлю та утеплюють фасад. Страшно. Страшно, якби в під'їзд. У нас двері взагалі в підвалі була ужасна, в ужасному стані. У цьому році в нас було заплановано зробити подібні ремонтні роботи в під'їздах у 241 будинку. На цей час ми вже виконали у 44. Найбільші роботи зараз тривають саме у цих будинках для того, щоб закінчити це комплексне оновлення цих будинків і більше сюди не повертатися. Роботи виконують якісно, мешканці в цілому задоволені. Українська мова, література, історія та математика. І усе на 200 балів. Такі результати з національного мультипредметного тесту отримала випускниця з Дніпра. Який головний секрет успіху дівчини та скільки ще учнів склали НМТ невідмінно? Мої колеги розкажуть. Софія – випускниця Дніпровського ліцею номер 111. Дівчина розповідає, що з вересня 2023 року готувалася до національного мультипредметного тесту, бо ж прагнула набрати бодай 180 балів на екзамені, аби вступити до Києво-Могилянської академії на бюджет і стати філологинею. Хотілося б хоча б 1-200, бажано з української мови чи літератури, тому що це мої профільні предмети для моєї спеціальності. Та Софія сама того не очікувала і склала українську мову, літературу, історію та математику на 200 балів. Ділиться, коли побачила результат на моніторі, не одразу усвідомила, що набрала максимальний бал. Потім, коли я вже написала результати на листочок, вже йшла до особистих речей, до мене нарешті, знаєте, так дійшло усвідомлення, що це 200 балів з усіх предметів, і я аж розплакалася від хвилювання. Мама була в шоці, вона була дуже за мене рада, почала одразу всім дзвонити, всій сім'ї, всій рідні, що от Соня така розумничка. Пишається Софією і класна керівниця пані Олександра. Каже, це перша її учениця з абсолютним результатом. Для мене це був такий приємний шок, тому що я сиділа вже на голках, чекала, коли нарешті вона вийде з іспиту і скаже, і вона надіслала маленький папірець, на якому були всі ці цифри. І я теж їй кажу про те, що я ж правильно бачу, що тут усюди 200, а вона говорить, так, дійсно, пишаюся нею, чесно. 200 балів з двох предметів – математики і фізики – отримав випускник ліцею інформаційних технологій. Іван ділиться, точні науки полюбляє ще змалку. Проте на такі високі результати не очікував. І тоді це було для мене таким сюрпризом. Я наразі хочу вступити до Київського національного університету на математику, тому що це дисципліна, яка мене найбільше цікавить. Також 200 балів з математики отримала і учениця фінансово-економічного ліцею Дар'я. Я не очікувала 200 балів з математики, особливо з математики. Я там, можливо, розраховувала на гарні бали з української мови, з англійської, з історії, але не з математики. Я була так шокована трошки, коли побачила 200 балів. Цьогоріч у Дніпрі 77 учнів склали НМТ на 200 балів. Загалом випускників понад 5 тисяч, звітують у міськраді. Та аби вдало написати екзамен, Софія радить майбутнім випускникам. Я б радила точно не хвилюватися. Треба сконцентруватися на них. В першу чергу на тому, що мені треба виконати роботу, яка переді мною. І от я б дуже радила вчитися концентруватися саме на цьому. Не на тому, що щось може не вийти, чи щось. Ви просто бачите перед собою завдання, роботу, і ви її виконуєте. Успіхів та високих результатів вам бажає Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, OpenNews, телеканал «Відкритий». Лялька, мотанка, петриківський розпис і часничок із целофану. Усе це вміє робити українська майстриня Руфіна Яровіт. За своє життя жінка навчила прикладному мистецтву приблизно 50 тисяч людей. І продовжує це робити і нині. Днями мисткиня передала волонтерському центру Дніпра власні вироби. Та провела там майстер-клас. З якою метою, дивіться далі у моєму сюжеті. Оце дочка ось така і хлопчик. Пані Руфіна – українська майстриня. Прикладним мистецтвом займається все життя. Та, каже, 24 роки тому зробила це своєю професією. Мені дуже цікаво було з дитинства щось робити, такі або з глини, або якісь аплікації. Мені було цікаво, тоді я шила, я закінчила училище. Нині жінка власноруч створює безліч поробок. Ляльки-мотанки, свічки, дощечки та інші декоровані вироби. Тут є ляльки-мотанки, тут є гарбузик, свічки, котики, текстиль. Свічки – це вощина, вони декоровані, їх можна палити, спалювати, якщо треба. Але вони, коли тепло, дають такий дуже добрий запах. Пані Руфіна навчила мистецтву понад 50 тисяч людей. Нині жінка продовжує ділитися знаннями та проводить майстер-класи для охочих. На один із таких прийшла її учениця пані Ольга. Вона нас навчала, як робляться, проводила нам майстер-класи, дала нам шаблони, викройки. Мені це дуже сподобалося, зайшло мені дуже. Я з задоволенням стала виробляти вже вдома самостійно. Пані Ольга Переселенка з Запорізької області. Каже, її будинок окупували росіяни, тож довелося переїхати у Дніпро. І аби тут хоча б якось відволіктися від поганого, почала займатися мистецтвом. Півроку жила в окупації, потім дуже тиск зі сторони окупантів. І просто я не змогла там знаходитися. На роботу йдеш, 4 пункти пропуску проходиш, і кожного разу це з ризиком для життя. На майстер-клас завітала і пані Надія. Каже, такі івенти допомагають із користю провести час. Я ходила на ляльку-мотанку, на різні класи ходила, в мене вдома лялька. На івенті пані Руфіна навчила жінок робити часник з підручних матеріалів. Каже, такі заняття допомагають розвивати моторику і і у дорослих, і у дітей. Ми можемо прикрасити все це, зробити таку композицію, буде називатися «Часничок». Ще, окрім майстер-класу, вона передала волонтерському центру Дніпра власні вироби. Все, що представлено на виставці, ми виставили на ярмарок, і люди будуть приходити, купувати, і потім ми зробимо звіт, як завжди ми це робимо. Якщо звертаються військові, а вони часто звертаються, якщо є конкретна потреба, то ми збираємо. Окремо ми збирали там на РЕБи, наприклад, на рації. Пані Руфіна додає, такі благодійні івенти на підтримку ЗСУ планує проводити і надалі. Ми чекаємо перемогу, я думаю, що це вже скоро, і тоді з новою силою буде розвиватися все це мистецтво прикладне. Каріна Зайналова, Руслан Герасименко, OpenNews, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.